В ефірі восьмий випуск програми «Таємниці війни» на п'ятому каналі. Як обіцяли минулого разу, ми сьогодні перемістимося на південь Донеччини. Маріуполь – це одне з найбільших міст Донецької області. Азовське море, порти, промисловий центр – такий ласий шматочок, звісно, що росіяни не могли випустити з поля свого зору. Але всі спроби захопити це місто увінчалися для них невдачами. Більше місяця проросійські найманці качали ситуацію у Маріуполі. Вони проводили мітинги, вони провели референдум, вони проголосили республіку. Це стало випробуванням і для місцевої влади, і для правоохоронців. Давайте пригадаємо, як це було. Після втечі Януковича в Росію в Маріуполі починають розхитувати ситуацію місцеві сепаратисти та комуністи, збираючи акції протесту проти київської влади. Перший мітинг наприкінці лютого ініціює так звана «Іскрінність» – громадська організація, яка закликає місцевих до акцій непокори, застосовуючи насилля, виганяє з площі Леніна прихильників Євромайдану. Ці ж протести повторюються у березні-квітні із закликами «Маріуполь, вставай!», прихильники «Руского міра» під російськими та комуністичними прапорами намагаються штурмувати владні будівлі, вдаються до силових акцій. Утім, млява реакція на сепаратистські зібрання та напади з боку правоохоронних органів призводить до того, що на початку квітня російські найманці захоплюють будівлю міської ради та вивішують там прапор так званої ДНР. Ця ж символіка самопроголошеної республіки згодом з'являється над будівлями райадміністрації, а 1 травня її піднімають над СБУ, міліцією та прокуратурою. 7 травня підступи до міста беруть під контроль українські військові, оточивши місто по периметру. Утім, у сам Маріуполь бійці не заходять. Це в екстреному режимі доведеться зробити 9 травня, на День перемоги, коли озброєні бойовики групи «Мангуст» захоплять перші два поверхи міського управління міліції. На третьому поверсі у цей час начальник управління Валерій Андрущук проводить нараду з командирами силових підрозділів. Вони, забарикадувавшись, і викликають підмогу. Нацгвардійців, бійців батальйону «Азов» та «Омега», військових 72-ї окремої механізованої бригади. Утім, так просто відбити відділок міліції не вдається. Коли до будівлі прибувають українські військові, терористи відкривають по них вогонь з другого поверху. З протилежного боку вулиці по бійцях працюють снайпери. А місцеві, підігріті провокаторами, кидаються на БМП, які їдуть на підмогу заблокованим у відділку міліції бійцям. Це протистояння перетвориться на повномасштабне бойове зіткнення в умовах міста. Бій триватиме близько 5 годин. Головним завданням військових буде розчистити шлях для спецпризначенців підрозділу «Омега», які зрештою зачистять будівлю міського відділку міліції від сепаратистів та допоможуть евакуюватися заблокованим на третьому поверсі міліціонерам та бійцям Нацгвардії з охопленої на той час пожежею будівлі. Того дня у Маріуполі загине 11 осіб, 6 представників правоохоронних органів, 20-го батальйону тероборони та полку «Азов» і місцеві. Водночас міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомить про ліквідацію 20 озброєних сепаратистів. 10 травня оголосять днем жалоби за загиблими. Це була важлива, але локальна перемога над ворогом. Після бою біля відділку міліції військові покинуть місто. Остаточно звільнити Маріуполь від російських найманців вдасться лише за місяць – 13 червня. Але справжнім випробуванням для Маріуполя стало 9 травня, коли бойовики захотіли захопити міський відділ поліції. Бойовиків не зупинило навіть те, що на підступах до цього міста вже була українська армія. Далі Олександр Сурков про ті сили і засоби, які були на підступах до Маріуполя. З початком антитерористичної операції в южній частині Донецької області был создан так называемый особый район М. Он включал Мариуполь и окрестные районы. Особый район М прикрывал небольшой участок границы, граничил с сектором Д и сектором Б. Так как в этом регионе не возникло ни одно более или менее крупное незаконное военизированное формирование противника, то, соответственно, крупных сил, вооруженных сил Украины там туда не вводили, были на тот момент и другие задачи. Часть ключевых точек удерживали подразделения 72-й бригады, которые выставили там свои блокпосты. Но основные вопросы по поддержанию правопорядка на этой территории решали подразделения Национальной гвардии и местные силовые структуры – полиция,
СБУ пограничники. В отличие от остальных секторов, в особом районе М управление осуществляло командование, которое назначалось не из состава вооруженных сил, а из состава Национальной гвардии Украины, которое менялось на ротационной основе. На момент конца мая, начала июня, когда уже вовсю шли боевые действия в Славянске, начинались боевые действия под Луганском, этот район считался с точки зрения штаба АТО относительно спокойным. А я вітаю в нашій студії людину, яка станом на 9 травня, її ніхто не знав, але про неї заговорив весь світ. Це Михайло Драпатий. Михайло Драпатий, позивний Рубін, полковник, військовослужбовець Збройних сил України. До серпня 2019-го – командир 58-ї окремої мотопіхотної бригади. На початку російсько-української війни Михайло Драпатий, на той час майор, командував 2-м механізованим батальйоном 72-ї окремої механізованої бригади. 9 травня 2014 року, коли озброєні російські найманці захопили міський відділок міліції Маріуполя, 2-й батальйон 72-ї ОМБР отримав наказ зайти у місто на бронетехніці для посилення підрозділів, які повинні були звільнити відділок від терористів та врятувати заблокованих на 3-му поверсі правоохоронців та нацгвардійців. Командував операцією Михайло Драпатий. Після успішного виконання завдання батальйон, покидаючи місто, зустрів на своєму шляху перешкоду – імпровізований блокпост, споруджений сепаратистами. Ці кадри, де БМП, у якій був Драпатий, у буквальному сенсі слова перелітає через блокпост, облетіли увесь світ. На початку червня його 2-й батальйон взяв участь у рейді вздовж кордону з Російською Федерацією, коли українські військові брали під контроль прикордонну зону біля населених пунктів Амвросіївка, Зеленопілля, Маринівка, Довжанський. А за деякий час потрапили в оточення. Михайло Драпатий вивів з так званого Ізваринського котла 260 бійців свого батальйону та понад 30 одиниць техніки. Далі була 30-та бригада та посада начальника штабу першого заступника командира бригади. У серпні 2016-го призначений командиром 58-ї окремої мотопіхотної бригади. За 3 роки, у серпні 2019-го, розпочав 2-річне навчання слухачам Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Народний герой України. Я вітаю вас, пане Михайло. Дякую, що ви погодилися до нас прийти. У мене перше питання таке. Чи було у вас усвідомлення, що цей крок і що цей вчинок, власне, стане основоположним до того, що ситуація в Маріуполі стане переломною і, власне, бойовикам не вдасться захопити це місто? Доброго дня. Дякую також за запрошення. Насамперед, тоді ще ми не могли усвідомити, дійсно, що зіграємо одну з ключових ролей у тому, що ми відстояли наш Маріуполь, от, а не проросійське налаштоване то населення і інспірованими спецпризначенцями, спецслужбами Російської Федерації. Але час показав, дійсно, що показавши рішучість нашого Маріуполя, а саме тим, що наша бронетехніка і наш особовий склад, теж інші підрозділи пішли на такий крок, як відбити так, атаки ці, всі, які були заходи прийняті незаконно створеними формуваннями, як ми знаємо, увінчалися не успіхом. Тому дуже вдячний долі, що дійсно ми зіграли одну із ключових ролей відстоювання нашого Маріуполя. Коли 72-го бригаду відправили на південний напрямок, на Донеччину, які завдання вам поставило керівництво? Що ви мали там робити і де базувався ваш підрозділ? Це було неподалік Маріуполя, населений пункт Ялта, а це був пункт управління батальйону мого. А решта підрозділів батальйону, вони знаходилися, займали блокпости навколо шляхів в'їзду та виїзду в населений пункт Маріуполь. Було 9 блокпостів, які були зайняті 2-м механізованим батальйоном 72-ї бригади. Тобто, по великому рахунку, ви контролювали в'їзд, так, заїзд? В'їзд-виїзд з міста Маріуполь. Це саме проникнення і ввезення зброї, боєприпасів, іншого забороненого. Ну і саме надходження туди проросійських незаконно створених збройних формувань. Як
в'їзду, так і виїзду з самого міста на підтримку інших міст, де здійснювався опір нашій владі. Чи були випадки, коли затримували якихось там російських спецагентів або ж тих, хто там, наприклад, був в розшуку або якусь зброю намагалися завозити? Звичайно. Затримували машини. Це молода пара була. Машина, яка везла декілька автоматів Калашникова і декілька цинків набоїв. От, передали Службі безпеці України для прийняття рішення, надання правової оцінки. А куди вони це все везли? Що вони пояснювали? Нічого не пояснювали, але я думаю, що точно не на підтримку нашої поліції, міліції чи Збройних сил. Ми зараз говоримо про період травень. Навколо Слов'янська вже точилися активні бойові дії. Чи розуміли, чи знали ви, от перебуваючи на півдні, це десь трохи більше, ніж 200 кілометрів, велика доволі відстань, про те, що в травні, там трошечки східніше, да, що там вже ведуться такі бойові дії. Чи мали ви про це інформацію? Знаєте, ми знали, не тільки самі моніторили, а й отримали інформацію від командування бригади, те, що відбувається, що йдуть вже бої, є певні втрати, є певні успіхи з нашого боку. І тому тримав руку на пульсі, як я особисто, так і весь особовий склад батальйону, тому що проводили і роз'яснювали інформаційну роботу, щоб людей налаштувати. Це дивіться, особовий склад, так? Так, особовий склад. Дивіться, що робиться. Ми, якщо проявимо малодушність, ми можемо втратити нашу територію, нашу землю. От, і тому з самих перших днів, знаючи, що йдуть вже бої, це кінець квітня, початок травня, теж був відповідно налаштований мій особовий склад. І, як приклад, ви знаєте, ви казали, що саме цікаве не попадає на відео чи в ефір. Я скажу так, що якщо будуть, до особового складу звертався, якщо будуть такі намагання здати зброю чи здатися в полон, пеняйте на себе, можливі будуть рішення такі, що вам потім мало не покажуть. Тобто ви на той момент вже усвідомлювали, що вам доведеться воювати і що це так швидко не закінчиться? Тоді ще не до кінця хотілося вірити в це все. Але дивлячись, як розгорталися тоді події, конфлікт все-таки наростав. І так, ми усвідомлювали, що без бойових дій не обійтися, не відстояти нашу незалежність і територіальну цілісність. Як сприймало вас місцеве населення? Тому що вже не поодинокі випадки, коли наші попередні гості розповідали про те, що от коли там заходив військовий підрозділ української армії, да, в якесь те чи інше місто, і, власне, був якийсь такий певний супротив. Я знаю, що коли ви 9 травня висувалися зі своїм підрозділом на розблокування міського відділу поліції, міліції на той момент, ви теж отримали спротив від місцевого населення. Від місцевого населення? Звичайно, отримали спротив. Я вам скажу більше того. Як батальйон зайняв позиції навколо Маріуполя, а саме блокпости, мирне населення, люди дуже привітно ставилися. Я не скажу, що всі там, всі зрадники, всі проросійські налаштовані. Ні, приходили і спілкувалися, і показували свою підтримку Збройним силам України. Ось. А 9 травня, коли я отримав наказ, виконували завдання по Маріуполю, ви бачили, зараз відео дуже багато, і барикади, які вислови, і яке було населення несвідомо підігріти спиртними напоями, дуже спланована така акція російськими спецслужбами, підігріти толпу і налаштувати проти Збройних сил. І люди, як кажуть, ведучи себе як стадо, пішли на те, що несвідомо почали нас кидати каміннями і будувати барикади, і нецензурною лайкою до нас здійснювати такі наступи, і перекривати живими щитами і дороги. Але ми діяли вірно, впевнено, і, як час показав, досить успішно. І, до речі, те, що ви діяли вірно і правильно, означає, вірніше, це підкріплюється тим, що після 9 травня ворог назвав ваш батальйон, зокрема 72-гу бригаду, чорною, що потім стало, скажімо так, в основі того, що почали 72-гу бригаду називати чорною. Як ви оцінюєте? Я скажу, що, можливо, я не правий, але все ж таки противник не очікував, що зайде бронетехніка в місто, в таке велике місто, і не побоїться зробити те, що ми зробили. І тому була з їхнього боку певна недооцінка, але вони переконалися, що дійсно люди налаштовані, рішучі, і тому, можливо, вони трошки розчарувалися і так в розпачі назвали бригаду чорною.
Але це присмак такої першої відносно великої перемоги для батальйону. Скажіть, будь ласка, ми в своїй програмі дуже часто говоримо про стратегічні об'єкти. Да? От Маріупольський аеродром, він був одним із таких. Чи залучали вас на там охорону чи оборону цього стратегічного об'єкту? Там був створений штаб свого часу. От ви якось з ними координували свою роботу, свою службу? Так, ми підпорядковувалися певним органам управління, які знаходилися і отримували вказівки як від командування частини бригади, так і від того органу, який знаходився в Маріупольському аеропорту. Ось безпосередньо в аеропорту мій підрозділ не виконував завдання, але поблизу знаходився блокпост, де була взаємодія, також організована з цим підрозділом, який знаходився в аеропорту. Чи були спроби зі сторони бойовиків штурмувати Маріупольський аеродром? Чи відомі вам такі факти? Мені особисто невідомо такі факти. Ну, як ви оцінюєте ваше, скажімо так, завдання, яке вам поставили на утримання цього Приазов'я, цієї території? Ви справилися з цим завданням? Я вважаю так. У нас не було таких втрат і не було такого невиконання поставлених завдань. В принципі, з завданнями справились в повному обсязі. Майже 2 місяці 2-й батальйон 72-ї бригади отримував південну частину Донеччини. Після цього батальйону підрозділу Михайла Дерпатого поставили нове завдання. І на початку червня вони мали здійснити рейд в прикордонну зону в бік Амвросіївки. І далі Олександр Сурков розповість нам, яка ж ситуація була поблизу кордонів з Росією. Сектор Д. Самый южный сектор сил антитеррористической операции располагался к северу от особого района М. Основные населенные пункты на его территории – это Амвросиевка, Старобешево и Гранитная. Базовый лагерь и штаб сектора находился в районе города Амвросиевка. Главной целью этого сектора было даже не удержание линии изоляции, хотя эту задачу он тоже выполнял. Там с мая шло накопление сил, целью которых было перекрытие границы. То есть находящиеся в Амвросиевке подразделения нескольких бригад должны были одновременно с выполнением Славянской операции, освобождением Славянска, выйти на линию от Амвросиевки до Свердловска и перекрыть находящиеся на этой территории пункты пограничного перехода с территории Российской Федерации, откуда шло в то время основное снабжение боевиков. Пане Михайло, розкажіть, коли вам поставили завдання переміщатися там понад кордоном з Росією, що це було за завдання, як ви збиралися, що ви говорили своєму особовому складу? Це було по часу приблизно перша половина червня, коли тоді вже, наскільки я розумію, була інформація у нашого керівництва, що через Луганську область, неконтрольовану ділянку кордону, почалося і переміщення техніки, і озброєння, і боєприпасів, і цих найманців саме з Російської Федерації. Ось і тому було прийнято рішення, визначені підрозділи, визначений склад підрозділів висунути на прикриття ділянки державного кордону. От, отримавши завдання, також на висування, от, спланували також і маршрути, і ці ротні, і батальйони району оборони, от, які ми зайняли. От, ми висунулися без втрат. От, десь 22 червня от, всі визначені ми підрозділи засобами підсилення от, зайняли оборону вздовж кордону. Скільки часу вам знадобилося ось на це висунення і до того, коли ви вже зайняли ті позиції, які мали би зайняти? Півтора доби. Півтори доби? Так. Це з врахуванням того, що частина підрозділів висувалася з Маріуполя. От, після того, як отримали завдання згорнути блокпости, передати Національній гвардії, висунулися до мене під Амвросіївку і швидко здійснили марш, перегрупувалися, висунулися в визначений район, куди я вам сказав, ось вище. Це від Червонопартизанська до Ізварин. Ваша техніка на той момент, вона дозволяла вам здійснити такі? Бо це ж все ж таки, це, якщо мені не зраджує пам'ять, це близько 200 кілометрів. От які, можливо, якісь були цікаві ситуації, коли ви проходили цей рейд? На озброєнні батальйону знаходилося БМП-2, от, які пройшли відповідну підготовку. І, в принципі,
бронетехніка і танки, які були передані на підсилення, нас не підвела. До того, до висування вже, ну, вздовж кордону, відповідна маршова підготовка як механіки водіїв, так і перевірка технічної готовності техніки була проведена. Тому проблем по техніці не було. Не виникало? Не виникало, ні. Як вас зустрів ворог? Тому що є інформація, що на той момент вам в росіївці вже бойовики наростили потужне, ну, доволі таке потужне групування. Чи відбувалися там на той момент, от на початковому етапі, чи відбувалися там вже якісь бойові так, сутички? Так, відбувалися. По бойовим сутичкам я не скажу. А ось обстріли нічні, в тому числі з реактивних систем залпового вогню, тут тоді вже відбувалися. Це середина червня. Це з території Російської Федерації чи ще? З території Російської Федерації, так. Як ви зустріли? Я розумію, що це, напевно, був такий перший великий обстріл вашого підрозділу саме з урагану. Це вже там не просто якась стрілка дня, скажімо так. Ну, ми знаємо, що тоді вони промахнулися досить так, на щастя, кажуть, суттєво. І це вони враження прийшлося по околиці самої Амвросівки. Ось, мабуть, вони самі не очікували. А щодо висування, я скажу, що я йшов, очолював першу колону, далі ще було три. Ось, моя колона перша дійшла до визначеного пункту без жодного пострілу, а ось інші роти мого батальйону зустріли вже і вогонь з ручних гранатометів, і стрілецької зброї на маршруті висування самому. Були засідки, до яким була надана відсіч, і продовжили виконувати завдання. Далі, після того, як ми зосередилися в визначених опорних пунктах, мабуть, кінець червня противник вже почав обстрілювати і мінометами, і реактивними системами залпового вогню, як з території з району Ізварино-Краснодону, так і більшість з території Російської Федерації. З кожним днем до середини липня десь це нарощувалося і переносилося на територію Російської Федерації. Як по моїм підрозділам наносилось ураження з території Росії, так і по підрозділам першого батальйону, який був також поруч біля мене. На той момент такі умовно прозорі кордони давали можливість росіянам заводити так звані гумконвої, доставляти сюди техніку та людський ресурс для того, щоб воювати з українською армією. Далі у сюжеті ми пригадаємо, як росіяни користувалися цими, умовно кажучи, прозорими кордонами. Те, що російсько-український кордон не на замку, як репортувала Державна прикордонна служба, стало зрозуміло у квітні 2014-го, коли воєнний злочинець Ігор Гіркін-Стрілков із групою російських диверсантів захопив місто Слов'янськ, проникнувши на територію Донецької області з території сусідньої держави – Російської Федерації. Протягом травня потік російських диверсантів та зброї, яку всіма можливими способами переправляли на територію України, збільшився, утім вільному проникненню на територію суверенної держави заважали українські прикордонні служби. Відтак, весною 2014-го то там, то тут на кордоні виникали сутички та збройні протистояння. 5 червня відбувся бій за пункт пропуску Маринівка, який атакували бойовики з угрупування «Восток». Колона російських найманців, яка складалася з БТРів, КАМАЗів, мікроавтобусів та легкових авто, що вторглися зі сторони Росії, атакувала прикордонний пункт пропуску. Завдяки підкріпленню, яке надійшло вчасно, бій для сил АТО був переможний. Бойовики вступили на російську територію. У ході бою було захоплено БТР-бойовиків. Цього ж дня, згідно з рішенням уряду, Україна закрила 8 прикордонних пунктів пропуску, про що офіційно повідомила Російську Федерацію. Таким чином, близько 100 кілометрів кордону залишилися без охорони. Через ці пункти пропуску з Росії хлинули зброя, боєприпаси, загони добровольців, а незабаром і бойова техніка. 11 червня 2014 року Луганськом пройшла колона з 3 тентованих вантажівок «Урал». А за 2 дні, 13 червня, по блокпосту Збройних сил України в районі Добропілля було здійснено обстріл з артилерійських установок залпового вогню БМ-21 «Град». Проте обстріл був неточний, залп ліг на 500 метрів далі і влучив в овочеву базу «Перспектива». Це було перше застосування систем залпового вогню у конфлікті на Донбасі. Згодом було встановлено, що ця установка, з якої обстріляли Добропілля, перебувала у складі колони тентованих «Уралів», знятих в Луганську за 2 дні до цього. 12
9 червня Росія вперше переправила на окуповані території танки. Один танк Т-64БВ був зафільмований у Сніжному. Згодом колону з трьох танків було сфотографовано у Макіївці. Із серпня Росія змінила тактику. Через незакритий російсько-український кордон в Україну потягнулися так звані гуманітарні вантажі – сотні білих вантажівок із незрозумілим багажем. Перевіряти вантаж росіяни не дозволили ні українцям, ні представникам міжнародних організацій. За понад 6 років війни Росія переправила на Донбас близько сотні так званих гумвантажів. У кожному такому конвої в Україну переправлялося від 40 до 280 російських вантажівок одночасно. На вашу думку, пане Михайле, рішення про те, що ви маєте вийти вздовж кордонів і отримувати цю територію, чи дало це позитивний результат? Звичайно, дало. Так, це, як ви починали програму, це, можна сказати, стратегічні наші здобутки, стратегічне рішення. Тому що нам все ж таки вдалося перекрити всю ділянку кордону від Маріуполя і до Ізварина. І тому підрозділам, які знаходилися західніше і північніше, які тоді звільняли і Слов'янськ, і Краматорськ, і ряд міст Донецької, і Луганської областей, ми дали час, щоб дійсно звільнити, зачистити всі ці міста. Тому сьогодні один із генералів, до якого теж я телефонував, питаючи про ситуацію, про це, він каже: ви молодці, ви задачу виконали, і ми виконуємо потихеньку. Хлопці, триматися. Тому я вважаю, що це було оправдано, і все ж таки ми затримали, перекрили кордон на той час. Ви якось пояснювали це своєму особовому складу, що, наприклад, це не просто хаотичний рух, да, що це частина якогось там стратегічного великого плану, там, умовно кажучи, спущеного зі штабу АТО? У нас хаотичного руху не було. Я скажу щодо дисципліни і маршової, і взагалі це на порядок вище було, ніж до цього. Знаємо, що мобілізовані були всі, але я скажу, що перша хвиля мобілізації – це настільки відповідальні і патріотичні, і мотивовані люди були. От, тому вони в більшості розуміли самі необхідність виконання цих завдань, які ми виконували. Жодних проблем зі сторони особового складу, чи доцільно, чи недоцільно, і що це взагалі не було. До речі, я от хотіла вас запитати якраз про мобілізованих, тому що фактично перша хвиля, часу на навчання не було. Як ви вчили їх прямо в полях, ви військові кадрові офіцери? Певний все-таки час, хоча обмежений, але теж злагодження нам вдалося провести. Я скажу, що люди мобілізовані, це ж не ті, що прийшли, не маючи досвіду. Хтось був контрактником, військовослужбовцем служби за контрактом, хтось срочну службу проходив, строкову службу. Ось. І тому я не вважаю, що люди були не підготовлені. Все ж таки мобілізація ця і врятувала нашу державу. Який у вас відсоток був мобілізованих, якщо співставити, наприклад, кількість мобілізованих і кількість тих, хто служив на пості? Мабуть, більша половина. Більша половина? Відсотків 70, так. Офіцери були кадрові, а ось солдати-сержанти були в більшості мобілізовані. Тим паче, я скажу, що залишиться на все життя от пам'ять про те, як люди відповідально підійшли до виконання завдань. Самомобілізовані? Так, самомобілізовані. І тут вже можна говорити про якусь певну мотивацію? Так. Так? Так. І хочу зауважити, що мобілізовані, коли демобілізувалися, більша частина прийшла служити у різні частини бригади, військові частини Збройних сил. Маючи вже певний не тільки досвід проходження військової служби за контрактом чи срочно, а маючи бойовий досвід. Досвід – це дуже головне в військовій справі. Ми знаємо, що потім, після того, як ви деякий час отримували кордон, було місце і подвигу, але це, напевно, що буде вже тема нашої наступної програми. І я дуже сподіваюся, що ви до нас обов'язково ще прийдете. Я дякую вам за вашу історію, дякую вам за вашу щирість. Станом на червень 2014 року сили АТО почали добряче насипати росіянам. Зрозуміло, що для російських найманців і для самих регулярних військ Російської Федерації потрібен був не тільки сухопутний кордон, вони ще боролися і за повітряний. Тому в наступному випуску ми з вами поговоримо про оборону, а точніше початок оборони саме Луганського аеропорту та те, як працював сектор А. Дочекайтеся, це були «Таємниці війни» на 5 каналі.